ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Роботи з будівництва і благоустрою тривають, як і коли міська влада планує завершити. 24 липня православне християнство відзначає День пам'яті Святої Ольги. Прикордонники з міського закону громадянина Німеччини виявили холодну зброю. Вітаю! Розпочинаємо з новин про коронавірус. Кількість захворюваності на ковід продовжує зростати. Наразі в Україні 62 823 лабораторно підтверджених випадків. З них 1571 летальний, 34 886 пацієнтів одужало. Сьогодні в Україні зафіксовано 972 нових випадків коронавірусної хвороби. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Брамченка, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні перебуває 31 пацієнт. З них з COVID-19 – 5 осіб. З підозрою на COVID-26. У Донецькій обласній лікарні 47 пацієнтів з підтвердженим COVID-19, з них семеро – ізмаїльчани. Роботи з будівництва і благоустрою наразі тривають по всьому місту. До ладу проводять вулицю Кутузова, Нахімова, внутрішньоквартальні та внутрішньодворові проїзди, огорожі та паркани. Не забувають і про медичні провідні заклади. Коли роботи мають завершити та до яких нових проєктів планує приступати адміністрація міста – дивіться далі у сюжеті. Окрім реалізації проєкту з будівництва палацу спорту та реконструкції дитячого садка «Світлячок» в рамках президентської програми «Велике будівництво», в Ізмаїлі триває ряд інших робіт. Одні з основних – магістральне будівництво доріг по вулиці Кутузова. Як і планувалося, цьогоріч було охоплено об'єм робіт від Кутузівського парку до вулиці Білгородністровська. Наразі роботи на фінальній стадії. Вже завершено магістральне будівництво водопроводу діаметром 400 мм. Ведуться роботи по будівництву вулиці Чехова. Улица Чехова, проект разделен на две части в силу уменьшения объема поступления в городской бюджет. Поэтому работы проводятся как на внутридворовых территориях, так и на магистральных улицах два этапа. Этот год и следующий год. В рамках транскордонного співробітництва триває реалізація другого етапу проєкту «Чиста ріка». Нагадаємо, в рамках даного проєкту в Ізмаїлі проходить прокладка резервної каналізаційної гілки та будується магістральний каналізаційний колектор, аналогів якому немає в Одеській області. Нова каналізаційна гілка будується у двотрубному виконанні. У разі виходу із ладу одної, друга зможе працювати автономно. Ми зараз виходимо на реалізацію основного направлення. Це узел в двох направленнях. От пересечения улицы Ушакова-Нахимова каналационно-насосной станции Чкалова. Это вот те два направления в трубном исполнении, которые должны нам позволить полностью направить все стоки в направлении Нерисадовое в случае аварийной ситуации. Повністю завершити роботи планується протягом кількох місяців. По всьому місту продовжуються і роботи з відновлення внутрішньоквартальних та внутрішньодворових проїздів. Сегодня большой объем работы ведется по дворам, большому комплексу дворов. Это Ивано-Франко 14, Перекопская 1, 1А, 3, 3А, 5, 7 и 9. 9 еще не приступили, но работы будут производиться. Основные работы – это укрепление отмосток, это расширение внутридворовых проездов, формирование стоянок. Ну, все для того, чтобы жителям этих домов было комфортно. У 2020 році міська влада збиралася у мінімальні терміни виконати максимально можливий обсяг робіт, щоб повністю привести в порядок всі двори багатоповерхівок в місті. Проте пандемія та карантин внесли свої корективи. Тепер, через складнощі з фінансуванням, роботи з відновлення внутрішньодворових проїздів будуть розділені на 2 роки. Крім цього, попри усі складнощі, ціла програма з відновлення та збереження історичної частини міста також реалізується. Головна увага сфокусована на відновленні огорож та парканів. Это внешний вид города, это те элементы, которые говорят, что город комфортный, красивый и так далее. Большое внимание уделяем центральным частям, это проспект Суворова. Сейчас работы ведутся в районе музея Придунавья. Работы будут продолжаться по проспекту Суворова. Мы возвращаем первоначальный вид, согласно тем паспортам фасадов, которые были приняты раньше или которые имели вид несколько десятилетий назад, а может быть и столетий. Не забуває міське керівництво і про провідні медичні заклади. У міській лікарні Ізмаїла гряде реконструкція. Наразі триває експертиза великого проєкту капітального ремонту лікарні. В першу чергу реконструкція торкнеться приймального відділення, яке планують оснастити сучасним медичним обладнанням. І государство нам предоставляє великий об'єм медичного обладнання, такі як КТ, МРТ, рентгенапарати. Це дуже велика допомога.
Сегодня ведутся переговоры с Минрегион развития. Завтра планируем, что мы получим экспертизу и будем объявлять тендер на исполнителя работ. Роботи з будівництва нового приймального відділення міськлікарні планується розпочати вже восени цього року. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчебан для програми новин. Вийшов у світ 10-й випуск книги інформаційно-аналітичного проєкту «Успішна жінка», який розповідає про успішних жінок України. Серед них Ірина Федорова, директор обласного центру естетичного виховання, член Національної спілки журналістів України, головний редактор Зміжського телебачення, академік Української телевізійної академії. Анастасія Грекова розкаже подробиці. Одещина славиться успішними жінками. Вийшов у світ 10-й випуск книги інформаційно-аналітичного проєкту «Успішна жінка». Проєкт засновано з метою відображення високого соціального статусу успішних, ділових та цілеспрямованих жінок в житті країни. Серед таких – Ірина Федорова, директор обласного центру естетичного виховання, член Національної спілки журналістів України, редактор із Зміїського телебачення, академік Української телевізійної академії, член Національної спілки художників України. До участі у проєкті Ірину Ігорівну було рекомендовано Одеською облдержадміністрацією. На мой взгляд, когда ты выбираешь цель, и ты идешь, да, вот к этой цели, ты не задумываешься о тех трудностях, которые стоят на твоем пути. Это самое главное. Самое главное, ты понимаешь, что это необходимо не только тебе, но и людям. И мне кажется, что люди, в общем-то, собственно, которых считают успешными, на самом деле это люди, которые о себе-то не думают. Это люди как-то по большей степени общественные. Поэтому, наверное, вот дано человеку какое-то определенное либо способность, либо возможности, либо как-то все в совокупности. Ну, я считаю, что в моем случае это еще и профессионализм, ну, наверное, и трудолюбие. И когда все это в совокупности есть, ты идешь по пути к очень нелегкому на самом деле. И, конечно же, самое главное, когда ты идешь не один. Ірина Федорова одразу після закінчення Одеського національного університету імені Мечнікова почала працювати в Ізмаїльській картинній галереї. Пройшла шлях від наукового співробітника до директора обласного центру естетичного виховання. Завдяки професіоналізму, наполегливості, креативності в ОЦЕВ проводяться десятки масштабних міжнародних проєктів, організатором яких є Ірина Федорова. А фінський художній міжнародний фестиваль мистецтв «Дружба через мистецтво» може змінити світ. Міжнародна музейна акція «Ніч у музеї», міжнародні фестивалі дитячої творчості «Діти Бесарабії», «Дунай, ріка дружби», арт-проект «Новорічна феєрія», міжнародні виставки та пленери за участі художників з різних країн світу, персональні виставки народних і заслужених художників України. К нам приїжджають сюди люди, дуже багато гостей, іноземних гостей, наші гості із Києва, із Одеси. І дуже багато говорять, що проєкти, які проводите ви, на такому рівні не працюють, або працюють дуже мало музеїв взагалі в Україні. Это очень здорово, это очень приятно. Почему? Потому что, значит, мы являемся каким-то центром притяжения. Притяжения идей, притяжения достижений. Вот, нам верят. Це саме головне. Під керівництвом Ірини Федорової ведеться активна робота з духовного та естетичного виховання молоді, ґрунтовна мистецтвознавча робота. Завдяки послідовній роботі з художниками колекція музею значно поповнилася. Цей рік для роботи обласного центру естетичного виховання був непростим. Вніс корективи карантин. Проте така ситуація дала поштовх впровадженню нових інноваційних форм діяльності. Коли ситуація сложилась, вона дійсно оказалась дуже непростою абсолютно для всіх. І, звісно, визвала спочатку якесь состояние такого стопора. Да, мы все были обескуражены. Что же нам делать дальше? А потом мы, в общем-то, задумались и решили, что, наверное, это еще и возможности для нас. Новые проекты, они были виртуальными. Они проходили в онлайне. Один из самых значимых – это 1 июня, День защиты детей. Мы открывали совместно с губернатором, потому что этот проект под патронатом губернатора Одесской области проводится. Он проходил, опять-таки, и в присутствии городского головы, как принимающей стороны. Вы знаете, настолько здорово. Почему? Потому что очень много детей принимало участие в этом проекте, как и в прошлом году. Международное жюри. Я, вы знаете, подумала о том, что жюри работало сейчас интерактивно, как и прошлые годы. И получается, что в 2013 году, когда мы изыскали для себя такие возможности общения с людьми, галеристами, художниками, которые живут в разных странах мира, и они голосуют за лучшие работы ребят, фактически мы опередили время. Телевизионные работы Ирины Федоровой неодноразово відзначені дипломами та гран-при на международных и всеукраинских телеконкурсах. С 2012 року пані Ірина входить до складу журі національної премії в галузі телебачення «Телетріумф». У 2018 році Ірина Федорова стала переможницею конкурсу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення на отримання ліцензії на цифрове мовлення. Тож з 2019-го Ізмаїльське телебачення цілодобово демонструє якісний сучасний контент. Телевидение на самом деле не секрет. Это привилегия больших городов. И в Украине в том числе.
единицы телеканалов, которые получили сегодня цифровое вещание, цифровую лицензию. Вот в таких, собственно, ну, среди таких элитарных каналов есть и измаильское телевидение. И на самом деле, если бы вы мне сказали, какой путь нужно будет пройти к тому, чтобы достичь этого результата, вы знаете, я думала об этом, может быть, я бы остановилась, а потом подумала, наверное, нет. Наверное, просто вот, может быть, в силу характера, в силу, опять-таки, каких-то убеждений, что это нужно не тебе и не только тебе, ты идешь дальше. Визнання праці – це приємний бонус, за яким стоять роки кропіткої роботи і наполегливості. Професіоналізм – ось що Ірина Ігорівна вважає основним показником успішності людини. Коли людина обирає той чи інший путь, якщо вже він обрав цю дорогу, він має, власне, робити все від себе залежне і робити це максимально добре, з повною віддачею. От тоді все виходить. Успішна жінка – та, яка все і всюди встигає. І в роботі, і в особистому житті. Ірина Ігорівна розповідає, рада, що має відчутну підтримку родини. Я вам хочу сказати, що я перебуваю в стані комфорту. Но для того, щоб створити цей комфорт, це насправді теж важкий труд. Чому? Тому що ти окружаєш себе тими людьми, які тебе розуміють. Тими людьми, які, мабуть, тебе люблять, а ти відповідаєш їм абсолютною взаємністю. Це дуже важливо. Тому я вам хочу сказати, що відносительно, наприклад, сім'ї, я хочу сказати, що у мене самодостаточні діти, націлені. Взагалі, прекрасна сім'я, замечательний муж, який мені допомагає мені і розуміє мене, найголовніше. Чому? Тому що, якщо б рядом зі мною був чоловік, який мене не розуміє, він би, мабуть, не давав би мені стільки можливостей і свободи. Чому? Тому що від свободи жінці дуже потрібна, вона просто їй необхідна. І тому, як-то, знаєте, як-то складається все дуже гармонічно. Велике значення має і команда однодумців. Относительно коллектива, а я считаю нас единым коллективом, как измаильское телевидение, так и измаильскую картинную галерею. У нас люди здесь случайные, не задерживаются. Здесь вообще люди, опять-таки, очень нацеленные, очень профессиональные, которые на самом деле любят свое дело. Самая активная позиция успешных людей є однією з умов розвитку суспільства. Ірина Федорова ділиться секретами успеху. Есть такая сакральная фраза, да, говорят о том, что если ты идешь по правильному пути, и Господь помогает. Я поэтому хочу пожелать абсолютно всем, что если вы видите цель и уверены в том, что это очень важно, никогда не останавливайтесь. Идите к своей цели. Вы обязательно достигнете успеха и результата. Я уверена в этом на все 100%. Но для этого нужно быть очень позитивно настроенным. Нужно быть уверенным в том, что действительно это нужно не только тебе. Это самое главное. Вот. И все у вас получится. Додамо, що видання «Успішна жінка» вийде також англійською мовою, аби відкрити Європі та світу прекрасне обличчя нашої країни в особі успішних жінок. Анастасія Грекова, Дмитро Карачебан, місцеві новини. Вітамін Д, гарний настрій та бронзовий відтінок шкіри – усе це найбільш відомі наслідки засмаги. Проте, на жаль, далеко не єдині, хоча й одні з найбільш приємних. Чи так безпечна засмага, як здається на перший погляд? Дивіться у нашому сюжеті в інтерв'ю з лікарем-дерматологом. Усі ми звикли, що бронзова засмага є еталоном гарно проведеного літа. Щоб отримати шоколадний відтінок шкіри, люди готові годинами перебувати під пекучим сонцем. Як до засмаги відносяться із мальчанами, дізнавалася на стихійному пляжі у районі Діорами. Обычно я закрываюсь, этот халатиком загораю или под зонтиком. Это просто сейчас уже вышли с ребенком. А так обычно чем-то закрываемся, потому что ну, жарко сейчас уже, сгоришь красный, потом неприятно. Если постепенно, ненадолго, час-полтора, этого вполне достаточно, чтобы получить дозу ультрафиолета и не получить никаких ожогов. Для этого существуют там мази, кремы, кто как может защищаться, у кого какое тело. Если тело восприимчивое, то может без всякой косметики обходиться. А вообще люди загорают, и сколько я говорю, вот из нашей группировки, кто сюда часто ходит, они, начиная с апреля, уже когда началась там 20 с лишним градусов, температура, они уже приходили, они уже все загорелые. Лучше пользоваться средствами, и можно загорать. Очной загар, он намного лучше, и он дольше держится. Я думаю, что если зонтик и какие-то средства, то можно. Проте, чи безпечно засмагати? З таким питанням ми звернулись до лікаря-дерматолога. Если мы говорим о вреде, то это прежде всего фотостарение кожи. Вот этот спектр А, он, проникая в более глубокие слои,
является и более мягким, но все-таки при чрезмерной инсоляции он может повреждать эластические волокна, вещества и соединения, которые обеспечивают упругость и эластичность кожи. Кожа становится более темной, более сухой и теряет некоторые свои защитные свойства, становится более подверженной микротравмам. И це далеко не усі проблеми, які можна отримати через вплив сонячного ультрафіолету, розповідає нам Геннадій Іванович. Это прежде всего риск появления плоскоклеточного, базально-клеточного рака и даже меланомы. Способствовать распространению пигментных пятен, и появлению и увеличению количества имеющихся уже пигментных пятен, а также родинок. Не дивлячись на можливість серйозних наслідків, сонце може приносити користь для здоров'я. Наприклад, воно сприяє утворенню в організмі вітаміну D, завдяки якому краще засвоюється кальцій та фосфор. Кроме того, он улучшает тонус симпатико-адреналовой системы, улучшает работу эндокринной системы, регулирует углеводный и белковый обмен, вырабатывает дофамин, синдром счастья. Проте для того, щоб сонячні вани були дійсно у користь, цілком достатньо знаходитися на вулиці 10-15 хвилин, двічі або тричі на тиждень, зазначає лікар. Тому не варто нехтувати правилами знаходження на сонці. Вполне достаточно 30-40 минут в день, с 7-8 утра до 11 дня и с 16 до 19 вечера. Это вполне будет безопасно с использованием фотозащитных средств. Слід пам'ятати про сонячну небезпеку не лише біля водойм, але й на міських прогулянках, особливо якщо мова йде про спекотну Бессарабію. Солнцезащитные очки не злоупотреблять тоже, головные уборы одеваем. И при выходе на улицу всегда желательно фотозащитные средства, особенно людям с бледной кожей, с фоточувствительной кожей, у людей, которые болеют различными кожными заболеваниями, надо беречься, безусловно. Тетяна Цуркан, Дмитро Каричебан для програми новин. 24 липня православне християнство відзначає День пам'яті святої княгині Ольги, першої християнки Київської Русі. Детальніше про життя цієї святої дивіться у нашому сюжеті. 24 липня православне християнство відзначає День пам'яті святої рівноапостольної великої княгині Ольги, першої християнки Київської Русі. Її життя достатньо таїнственне, із багатьох літописей ми знаємо про її дитинство, о ее рождении достаточно много противоречивых сведений. Из одних сведений она родом с Пскова, с других сведений она родом с Плескова, с Болгарии, а Псков с России. Поэтому, скорее всего, она все-таки родом з міста Пскова. Ім'я Ольга походить від скандинавського імені Хельга і перекладається як свята. Познакомилась со своим будущим мужем Игорем достаточно в юном возрасте, по одной версии в 10 лет, по другой версии в 12 лет. Но мы не можем точно сказать, потому что князь Игорь уже встретил ее, по его словам, по достаточно красивую, очаровательную девушку, которая перевозила его через реку. Ігор захотів взяти Ольгу силою, але вона знайшла потрібні слова і врятувала себе від біди. А ще зуміла пробудити у воїні найніжніші почуття. Коли прийшов час одружуватись, Ігор взяв Ольгу за дружину. Взяв її в жони, вони прожили не дуже багато років, тому що Ігор був все час на війні, в роз'їздах, була війна з древлянами, і де він і погиб. И пока сын их, Святослав, был маленький, то, значит, управляла государством княгиня Ольга. Проявив недюжинный ум и способность, она достаточно жестоко отомстила за убийство, за коварное убийство своего мужа Игоря. Спочатку княгиня наказала заживо закопати 20 послів древлян разом з човном, на якому вони прибули. Наступних послів за її наказом спалили живцем в лазні. Около 5000 древлян були убиті во время тризни по князю Игорю около центрального города Древлян. Известен случай, когда был сожжен город, благодаря птицам, которых она сказала принести из каждого дома по птице, и привязав им паклю
со смолой, пустив этих птиц с горящей смолой. То есть они подлетели каждому своему дому и сожгли этот город. Після розправи з дравлянами Ольга правила державою не тільки до повноліття Святослава, а й після, адже більшу частину часу її син проводив у військових походах. Княгиня Ольга, вона все це робила тоді, коли ще не була просвящена духом християнства, хоча вже були християнські єпархії на Русі. Но они были немногочисленные, потому что Русь тогда была языческая. И известно, что княгиня Ольга была с миссией в Константинополе, с политической миссией, и она решила и религиозную миссию, то есть она крестилась. Княгиня Ольга стала першим правителем Київської Русі, який прийняв хрещення, живучи за законами Божими, в оточенні язичників підданих. Вона будувала кам'яні храми на своїх землях, давала одяг нужденним, годувала голодних. Равноапостольна Ольга, вона зробила дуже багато. Тобто, якщо ім'я Ольга означає «святая», то в хрещенні, вона отримав ім'я Єлена, це факел. Тобто, вона просветила светом православной веры, осветила пока ту тьму языческую, которая находилась на Руси. И вот плод ее воспитания – это князь Владимир. Князь Владимир, который принял все-таки тот начаток о православии, который он слышал от своей бабушки – все-таки привело его к тому, что он принял святое крещение и крестил Русь. Загальноцерковне прославляння святої Ольги почалося приблизно в середині 13 століття, а в 1050-47 році княгиня Ольга була канонізована в рівнопостельному чині. Ксенія Переверзів, Дмитро Карачубан для програми новин. Державна прикордонна служба України захищає український кордон від незаконного переміщення заборонених предметів. Так, сьогодні вночі у пункті пропуску Рені прикордонники з міського загону виявили два ножі та газовий балончик. Аналізуючи ризики, охоронці державних рубежів вирішили перевірити мікроавтобус Volkswagen під керуванням громадянина Німеччини більш ретельно. В результаті чого спільна група у складі прикордонників та митників під сидінням пасажира виявила заборонені для перевезення через державний кордон ножі з 26 та 12 сантиметровими лезами, а також газовий балончик. Наразі холодна зброя вилучена для експертизи. З іноземцем проводяться слідчі дії з співробітниками поліції. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 27 гривень 65 копійок, продаж 27 гривень 95 копійок. Євро купівля 31 гривня 80 копійок, продаж 32 гривні 35 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. В другій половині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, день 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів. Вітер південно-східний 5-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-24 градуси тепла. В день 26-20. Всі випуски новин 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі.